Прем'єр-міністр обіцяє металургам державні гарантії під залучені кредити для модернізації підприємств гірничо-металургійного комплексу. Однак, яким буде формат цих позик, у Мінпромполітики з роз'ясненням не квапляться. Механізм ще не готовий, але таке доручення дано і буде вирішуватись питання щодо модернізації за рахунок кредитних ресурсів. Тим часом експерти пропускають, що йдеться про кредити, які металурги вже отримали. Юлія Володимирівна мала на увазі кредити, які зараз в даний момент вже є у портфелі наших металургів. Питання нових коштів, я думаю, зараз недоречне. Зараз основна мета металургів – це оптимізація своїх витрат. Економісти прем'єру не вірять. Кажуть, щоб обіцяти держгарантії, потрібно мати бюджет. Ресурси документа 2009-го вже вичерпано, а нового не прийняли. Щоправда, в проєкті закладено понад 38 мільярдів гривень на відшкодування відсотків, та вони не для гірничо-металургійного комплексу. Передусім, варто відстежувати порядок роботи над державним бюджетом на 2010 рік. По-перше, чи будуть там записані кошти на відшкодування частини відсотків за тими кредитами, які залучують підприємства гірничо-металургійного комплексу, і чи будуть там прописані окремим рядком державні гарантії для підприємств ГМК. Аналітики переконані, що це лише передвиборні обіцянки, адже металурги – чисельний електорат, тож до виборів ніяких держгарантій не буде. UBR.UA – відеоресурс ділового життя.